Найдужчий Оксана Кротюк. У гості до хлопчика-ростика приїхав дідусь. Ростик показав йому свої машинки та конструктор. Увесь день сиділи вони з дідусем на килимку, будували гаражі та заправку з кубиків, а ще гралися поїздом. Та раптом дідусь питає: Унучку, а спорт ти любиш? Так, каже Ростик, дуже люблю. І ходьбу на лижах, і катання на ковзанах, і футбол, і баскетбол, і стрільбу з лука, і бокс, і плавання. Усе по телевізору дивлюся. По телевізору, здивувався дідусь, тоді це не спорт, спорт, коли сам тренуєшся. Це важко, похнюпився хлопчик. А ми просто завтра підемо, почнемо удвох зарядку робити, відказує дідусь. Через півроку Ростик був найдужчий у класі.